На момент створення гетто в Чернівцях румунська адміністрація, румунський уряд, румунський режим на чолі з Йоном Антонеску чітко розумів, для чого це гетто створюється. Гетто в Чернівцях і в інших містечках Буковини створювалися з метою видворення, примусового виселення євреїв з території Бессарабії і Буковини в ході політики очищення Румунії від євреїв і інших небажаних елементів. Тобто ті, хто ініціював його створення, ті, хто віддавав накази, вони чітко розуміли, що відбудеться далі з людьми, які потрапляють у гетто. І це є специфікою Чернівецького гетто, яка полягає в тому, що гетто існувало зовсім короткий період. Зокрема, якщо ми говоримо саме про Чернівецьке гетто, то мова йде десь про 1,5 місяці до 2 місяців. Якщо ми порівняємо це з гетто, наприклад, у Варшаві або в інших містечках Польщі, то там період існування гетто був значно довший. Це є основна особливість, тому що вона, власне, обумовлює і всі інші особливості, які з цим пов'язані. Короткий термін існування гетто також мав наслідком те, що в цьому гетто, в Чернівецькому гетто не була організована певна інфраструктура, яка була необхідна для виживання людей. Тобто, якщо в Варшавському гетто, наприклад, люди самоорганізувалися, там випускалися навіть підпільні газети, був підпільний театр, були підпільні школи і багато чого іншого, те, що, власне, потрібно для того, щоб люди жили у суспільстві, у Чернівецькому гетто цього всього не було, тому що люди не мали часу для цього. Адже відбувався процес сортування євреїв. Одних готували до виселення в Трансністрію, інших оформляли іншим документи, і ці люди відпускалися, тобто вони мали право покинути гетто. І таким чином цей процес був доволі швидкоплинним, хоча, звичайно, для самих мешканців чи в'язнів гетто це була вічність, тому що жили вони, звичайно, в дуже важких умовах. Отже, відсутність цієї інфраструктури, відсутність такого високого рівня самоорганізації – це є якраз також особливістю Чернівецького гетто. Крім того, слід сказати, що якщо знову ж таки кажу, наприклад, у Варшавському гетто існували органи самоврядування єврейського, існувала єврейська поліція, яка була створена з дозволу і за наказом нацистів. У Чернівецькому гетто також цього не було потрібно з самого початку, тобто організатори не бачили в цьому потреби. З іншого боку, власне, органів самоорганізації на такому високому рівні не було, тому що, як відомо, єврейська община на момент приходу румунів і німців у Чернівці майже не існувала, тобто органів самоорганізації, самоуправління єврейського майже не існувало, тому що радянська влада, яка до 22 червня контролювала місто, вона не дозволяла існування єврейської громади і органів самоуправління єврейського. Таким чином, ця громада практично була, тобто її органи самоуправління практично були відсутні. І коли зайшли німецькі і румунські війська, то часу знову ж таки, для того, щоб відродити в нормальному такому порядку ці органи самоуправління, у євреїв не було. І тому на момент створення гетто, скажімо так, єврейське самоуправління майже не існувало, або якщо і існувало, то дуже в такому примітивному стані. Таким чином і в гетто органи самоуправління єврейського діяли, якщо й діяли, то дуже обмежено і мали малий вплив, та й зрештою
скажімо так, оцей короткий термін існування гетто не ставив перед ними таких завдань, які ставилися, наприклад, перед органами єврейського самоуправління в гетто Варшави чи інших гетто на території окупованої Польщі.